Вітаю вас на своїй кухні. Я приготувала плов. У кожної господині є свій рецепт плову, і я вирішила з вами поділитися своїм. Цього разу я його готувала на бульйоні. А також я використовувала куряче м'ясо. І я оце зняла укропчик і петрушечку заморожені, але я їх забула покласти. Так що ви, якщо будете готувати, не забудьте додати зелень. Так, курку я забула зняти, як я готувала. Спочатку нарізати на маленькі шматочки, потім смажити з двох сторон, посолити, поперчити, накрити кришечкою, тушкувати хвилин 30-40. Для плову я нарізаю моркву такими великими шматками. І щоб плов був класний, додавайте різний від жиру. В мене смалець, а також вершкове масло, і смажила я курку на олійці. Рис промити і додати туди до м'яса, потім додати засмажку, і я долила бульйончик. Сіль, перець використовуйте обережно, якщо у вас, наприклад, бульйончик. І я ж і солила, перчила курку, і щоб не було пересолено, то не дуже багато додавайте солі і перчику. Так, і часник. У мене дуже велика головка була. Я зробила взяла кілька зубчиків. І я хочу вас запросити до себе на канал Вікторія Киба готувати смачно легко. У мене дуже багато плейлистів. Підписуйтесь, ставте лайк і коментуйте. Ставимо в духовку розогріти до 160 градусів. Під відео буде опис всіх інгредієнтів. І він мені готувався 1 годину 15 хвилин. Подивіться, який він получився смачний. Я розказую, у мене, як завжди, течуть слюнки. Дуже-дуже смачно. А також я залишу під відео, в мене є різні плейлисти, і я під відео залишу посилання на мої плейлисти і на плейлисти з різними стравами. А також в мене і ще, коли вже приготується у вас плов, ви не забудьте достати часничок. І він там не потрібен, прибирайте. А також до капусти квашеної я завжди готую плов. Мені дуже-дуже так смакує, а також в моїй родині. І зеленою цибулькою я присипала для зйомок. А ви можете не додавати зелену цибульку. Куштуєте і так дуже-дуже смачно. А також в мене на каналі є із квашеною капустою і відварною телятинкою салат. Дуже смачний і дуже класний і простий. А також в мене є черевця лосося. Я залишу всі посилання або на відео, і під відео, щоб ви змогли перейти спокійно і подивитися. Черевця лосося дуже-дуже смачно, просто відварили картоплю, цибулька і маринад дуже простий. А також зелений соус із волоськими горіхами. Я вас дуже люблю і чекаю себе на каналі.